Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Хто буде їсти сей творожок? Хто? Хто буде снідати творожком? Я хлопчик Хальосій, да. Балівничка, пожалуйста, охрана наша, охрана така, да. Да, потягуськи, потягуськи. Ай, добрий ранок, да, як маленька двірка. Потягуськи, потягуськи, мамині горгушки, да? Хто буде їсти сей творожок? Хто? Ну хто буде, дивіться, як він балується. Оце в нас добре утро. Оце в нас як маленька дитина, добре утро. Ще замість творозочок, да? Мама тебе не збудила, не побезпокоїла, як вийшла, ні? Ні, ти вже здав, да. Да, давайте всі будемо їсточки, і мама летить на роботу, да? Мамин хлопчик, да? Давай будемо їсти. Так, таке в нас добре утро. Зараз будемо всі їсти творозочок, да, зайчик? Да, ти знаєш, сюди вкусняцька. Вкусняцька, все яйце туди вб'єм. Давай. Це ти мій халюсенький, бо хлопчик маленький. Да? Мамин, де потягуська лягала. Боже, балюнуська моя, балюнуська. Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ні, ну ранок чудовий, прекрасний. Погодка прекрасна. Настроєння, ви знаєте, з правої ножки. Ну, понятно, що я утром, коли відкрила глазки, я вже почувствувала, що в мене тут огонь. Огонь, який, ну, ви знаєте, після татуажу може бути на губах. Дівулечки, ну то, що вони в мене пухші, це так, до вечора вони вже в мене стухнуть, це нічого страшного. У мене ще, знаєте, одна губочка достає до одного до носика, друга до підбородочка. Ну нічого, зато необично, ну вона стухне. Зараз почнуть писати мені, на що ти похожа? На Світлану Базаренко, по-другому не буде. Тут не на то дивіться, подивіться, який цвіт красивий. Хоча це мені треба було ще пройтися ще раз, ну я вже кажу, я хочу зустрітись на корекції, да, дівчатки. Цвіт обалденно класний. Він такий, знаєте, нейтральний, що можна потім накрасити любою помадою, любим блеском. А ну скажіть, як вам світулічкін цвіт? Не губки, а цвіт. Тому що губки у мене обалденно. Знаєте, ота пісня «Всі баби, як баба, я королева». Я сьогодні дійсно стала як королева. Очі запливші, губа, ну це ще губки трошки стухли. Одна губа у мене була до переносі, для до підбородочка. Ну що ви хочете, що я тату робила? Татуаж, красивих губок. Ну зато цвіт у мене красивий. Губи день-два стухнуть. Взагалі я люблю такі, але не дуже. Це дуже вони у мене вже занадто великі. Це оце дійсно вже якось занадто. Але що робити? Сьогодні така походю. Сьогодні очаровательна, привлекательна буду. Ви розумієте? Хоч не хоче обратиш на мене внимання сьогодні. Ні, ну це таке діло, ви знаєте, да? Очі трошки відкриються, бо трошки вони то запухші у мене. Одним словом, дівчатки, я скоро вставати. Я казала вам, що тільки актриси утром рано встають. Я теж актриса по-своєму. Ну, взагалі, кожна жінка, вона по-своєму актриса, знаєте, така. Вона повинна зіграти якусь там роль, ну, ви розумієте. Ну, дівчатки, ну, ви ж розумієте, я про що говорю. Ще осталося, щоб не розчесуватися. Тако лягла і встала, щоб такою була і все. Так що, мої хорошенькі, дивіться, які у мене красиві губочки. Ще раз кажу, хто хоче красиві бровки, красиві губки і взагалі. Ну, ви знаєте, куди нам дає. Знаєте, мої хорошенькі, одна жінка написала мені, ти що буде в старості? А що буде в старості? Буде стара Світлана Базаренко. Старенька жінка. Ну, внутрі завжди буде молода. Дівчатки, я вже вам казала, от, допустим, татуаж, да, я зробила. Ну, у мене дійсно, у мене коли похолодає, у мене утром трошки губки синенькі. Зараз вони у мене вже не будуть синенькі, бо у мене дуже красивий цвіт. Дівчатки, я вже вам казала, бровки переробити, да? Ми ходимо синьо-зеленими і боїмося. Дівчатки, три рази пішли, відбили, на четвертий набили, п'ята корекція і ви красотулі. Тому що брови, губки, ну ви розумієте, дівчатки, ми всі красиві, неважливо скільки нам років, ми завжди в душі молоді, в душі ми богині красотки. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх дуже-дуже обнімаю, дуже-дуже люблю. Найпрекраснішого дня вам бажаю. На роботу ми йдемо тільки з правої ножки, з хорошим настроєм, тому що, ви знаєте, наші мислі матеріальні. А я богиня, ну сьогодні я богиня. Сьогодні, ви знаєте, хоч і не хочу обратити внимання, але голову повернеш, тому що, ну, мої губки сьогодні зашкалюють, моя красота зашкалює. Ми вже в ефірі, так? Да? Сьогодні їду теж з Артурчиком, тому що, кажу, Лесі, йдемо через привоз. Пройдемо через привоз, подивимося, ну, ціни, ну, а що нам? Так, мої хорошенькі, через привоз, то ми підемо, тим більше, ще й дощик пішов, нормально. Ну, Артур, як ви кажете, снігом, да, пахне? Може сніг піти, так? Да? Ну, так, да, пахне сніг. Може піти сніг. Одним словом, дівчатки, луп, світулечки, дівулі. Значить, рижі в мене є ботіночки, да? У мене є рижі, вони дімісезоні. Оці ботіночки, це що я вам казав, 3000, вони йдуть з цигаєчкою внутрі. Оці ботіночки я взути можу. І під штани, і під юбку, під все. Вони наскільки удобні, комфортні. І взагалі, от на ножки вони подивіться. Ну, лук, ви розумієте, у мене від Олександри. Лук мій, світерочок і штанішки. Замітьте, що вчора я була теж в цих штанах.
От коли віч нравиться, да, його не чистити. Ну, світерок поміняв, тому що хоч не хоч, все одно він десь запачкається. Світерочок теж я взяла, хоча я оці горловинки не люблю, але воно мені взагалі немає ніякого дискомфорту. Я взагалі хочу сказати, що в Олександрі дуже великий вибір світерочків і штанішків. Щоб я все показувала, допустимо, от ми поїхали, да, то треба мені 2 дні, щоб одіватися, роздіватися, одіватися, роздіватися. Так само фірма Віолетта, дівулечки. Ви знаєте, що я обувь носю, щоб мені було удобно. Ну, от яку б я вам не показувала, я її носю. Мені всякою удобно. Тим більше, ці такі, знаєте, там легенька-легенька цигеєчка, от собачки мене вже провожають. Вони поїли творожок, Артурчик, вони вже поснідали, вже провожають мене. Так що, дівочки, ботиночки обалденно круті, ви розумієте, підходять під все. Так, напишіть світлічку в коментарі, як вам сьогодні мій лук. Ну, ви сьогодні на губки не дивіться, тому що губки в мене обалденно очаровательні. Цілую, люблю.